Сьогодні також ми їдемо на похорон військового. І це, знаєте, кожен цей похорон, він для мене такий... Одним словом, важкий, так? І кажу вам, моліться. Моліться за те, щоб ця війна закінчилася. Війна може закінчитися таким способом, що одна сторона не зможе воювати і закінчить війну, або одна із сторін знищить ущент одну або другу країну. І тому я завжди заохочу вас і ще раз кажу, молимося за то, щоб ворог не мав чим воювати. Щоб економічна ситуація заставила їх припинити війну. Не то, що не буде кому воювати. Коли загине послідний воїн, тоді закінчиться війна. Я би так не хотів. Люди як люди. Кожен воїн – це вчорашній цивільний. Так? Так що я за то, щоб війна закінчилася через економічну неспроможність далі воювати. І це реально. Це реально. Тому молимося, молимося, щоб ворог не мав чим воювати. І туди вони вступляться. І повірте мені, то, що вони там розказують, на 3 роки, на 10 років ще війна, не слухайте. У таких умовах навіть без війни держава не може існувати при такому серйозному економічному паралічі. Але нам допомагають. А їм ні. І тому молимося, щоб Господь Бог прискорив кінець оцей страшної, незрозумілої, безглуздої з позиції ворога війни. Нам то зрозуміло, ми захищаємося. Для нас ця війна зрозуміла і понятна. На нас напали, ми захищаємо свою державність, ми захищаємо свій народ, ми захищаємо свою землю. Для нас зрозуміла війна, а для них – ні.